Радіо UA Чикаго. Ну і, звісно ж, не можемо не згадати про піонерський табір для дорослих, який відкрили на Росії. У Майкопському районі РФ відкрився піонерський табір для дорослих. Вперед у СРСР. Вдень, відпочиваючи в піонерських кроватках, марширують під бій барабана і вишуковуються на урочисту лінійку, а ввечері учасники співають частівки та грають у лото. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож, передаю слово колегам. Наталю сказала, дорослий табір, не дитячий табір. Дорослий, дорослий. Хлопці, я дивилася відео. Це просто, це має кожен подивитися. Там жінки старшого віку, вони в білих сорочках, в червоних галстуках та оцих таких головних уборах, які одягали колись піонери, теж червоні. Я знайшов відео, хто от зараз нас може, має можливість послухати на Ютубі, на Фейсбуці. От ви зараз це побачите. Буквально дайте мені одну секунду, відео вже є на комп'ютері. Я вам зараз покажу, як вони танцюють і що вони там витворяють. От можете спостерігати в себе зараз на екранах, як ці старші жіночки марширують. І так, то ніжки рівні, це все, ну ви собі уявіть. Марширують добровольці у кривавий танець, співалася в одній пісні. Але, до речі, цікава ініціатива, тому що старшим людям, ну, в апріорі потрібно рухатися, а так вони і там, і рухаються, і розвивають моторні здібності, розвивають мозкові штурмові здібності, тому що грають в шашки, ну, грають. Щоб ви розуміли, я думаю, що це хороша ініціатива. Так, але щоб ви розуміли, в них там є розпорядок дня, якому вони слідують, тобто там є ранній підйом, зарядка, лінійка з підняттям прапора СРСР, а також майстер-класи, екскурсії та дискотеки з ретро-хітами. З ретро-хітами дискотеки, хлопці. Так, цих людей, цих жіночок нічим не вилікуєш. Ну, якщо чоловіків немає, напевно, вже землю удобрюють, то що їм ще лишається? Ну, я якраз таки дивлюся, ну, все жінки, думаю, ну, я зрозуміла. Чоловіки пішли воювати, а жінки... Згадаєте мої слова, скоро вони будуть мати практику, таку фізпідготовку, як копання ям, для того, щоб там своїх суджених, реджених скидувати, а діти будуть квіточки там саджати. Розумієш, їм настільки пофіг на своїх людей, що вони їх залишать просто на Україні, в Україні. Тому наш чорнозем є найкращим у світі. Він удобрюється вже не одне століття і буде так і надалі. Радіо UA Чикаго.